Вітаю всіх, хто зараз знаходиться перед екранами телевізорів. В ефірі телеканалу «Лот», програма «Тема дня». Добрий усім вечір. Сьогодні будемо говорити і про освіту також. Завтра 1 вересня і спробуємо розібратися, чи готова Луганщина до нового навчального року. Сьогодні з нами в студії народний депутат України Віталій Курило. Добрий вечір. Добрий. Почнемо з освіти. Не можемо з нею не почати. 1 вересня. Освіта реформується у нас зараз. Дуже багато змін зазнає система освіти. Конкретно ваша думка з приводу реформи і з приводу концепції «Нова українська школа»? Знаєте, освіта – це така галузь, яка зачіпає найбільше людей в державі. Тому що в нас в кожній сім'ї є діти, які ходять до школи чи вчаться в вищих навчальних закладах. Тому задіяні не тільки діти, їх батьки, їх дідусі, бабусі. І є велика кількість викладачів, вчених, науковців. Тому навкруг освіти це десь не менше 15 мільйонів населення зав'язано. І коли починаємо говорити про якісь зміни в системі освіти, про якісь реформи, то ці реформи зачіпають дуже і дуже багатьох людей. І одні вимагають реформ, інші кажуть, не треба нічого лізти, збережіть ту систему, яка існувала, дуже гарна система освіти. Ці реформи, вони комусь подобаються, комусь не подобаються. Але реформи, які зараз розпочинаються в системі освіти, їх готували серйозні спеціалісти. Вони пройшли і проходять серйозні обговорення, громадські обговорення, в тому числі у нас і в Верховній Раді. Коли приймається якийсь закон, пов'язаний з освітою, то обов'язково перед цим законом є комітетські слухання, парламентські слухання, куди запрошуються спеціалісти з усієї України, провідні вчені. Тому все, що робиться сьогодні в освіті, воно робиться достатньо відкрито і прозоро. Сказати, що все, що робиться, це прекрасно, я думаю, то не можна теж. Будуть завжди критики, будуть незадоволені, а можливо, щось робиться і не зовсім так, як, можливо, б хотілося, щоб було зроблено. Справа в тому, що в світі існує декілька моделей освіти, в тому числі загальної середньої освіти, в тому числі початкової, дошкільної освіти. Є, наприклад, система фінська, яка сьогодні дуже популярна, яка вважається однією з найбільш толерантних систем, коли дітям не ставлять оцінки в школі, коли діти абсолютно вільні, коли ніхто їх нічого не заставляє, але вони вчаться при цьому. І ця система дає гарні результати. Фінські діти, школярі займають останні 10 років призові місця на всесвітніх олімпіадах з таких предметів, як математика, фізика, хімія, біологія. Є англійська система, більш консервативна і досить жорстка, де тільки років 25, як в англійських школах, забрали розги з класів. І ця система вимоглива, там і школярів карають за те, що погано вчаться, там і батьків викликають, і досить така жорстка система. А от українська система? Українська система – це система, яка залишилась на сьогоднішній день з радянських часів, а радянська система, вона скопіювала систему царської Росії, а ця вся система – це копія німецької системи, по великому рахунку. Це система, яка більш така жорстка, вимоглива, і де не так багато дається свободи школярам. Тому йдуть певні зміни і реформації в цій системі, щоб зробити її більш такою людяною. І щоб дитина хотіла йти в школу, а не так, як у нас зараз, коли діти вже в першому класі не хочуть йти до школи. Тому йдуть ці зміни, вони направлені в першу чергу, щоб
дитина була зацікавлена в навчанні, щоб це не було для неї складно, щоб система навчання вона враховувала індивідуальні особливості дитини, і вся система була дитиноцентричною, щоб не дитина навкруг освіти, а освіта біля дитини була. У цьому йдуть зміни. Ці зміни зробити за один рік неможливо. У нас системна реформа загальної середньої освіти почалась на початку 2000-х років, коли Міністерство освіти її запровадило, був міністр тоді такий досить прогресивний, Кремінь Василь Григорович. Ми запровадили 12-річну школу, ми змінювали підручники, ми змінювали концепцію. І все це йшло, знаєте, без криків про реформи якісь такі, а спокійно йшла оця така системна робота. А потім в 2010 році новий міністр Табачник разом з Азаровим, я вважаю, що зробили злочин перед українським народом, коли ліквідували 12-річку і повернули до 11-річної системи. Сьогодні в жодній цивілізованій розвиненій країні немає освіти менше 12 років шкільної. Не будемо вдаватися в дрібниці, але вони зробили відкат назад, а тепер ми знову повертаємось. Розумієте? Тому що... А от чи не буде, прийде новий міністр і от, знову відмінить? От не повинно такого бути, тому треба все це закріплювати законодавчо, в першу чергу. І сьогодні в Верховній Раді підготовлено, він знаходиться вже в Раді, базовий закон про освіту, який повинен закріпити нові досягнення і закріпити ці всі реформи законодавчо, щоб не було бажання, знаєте, в кожного нового міністра чи його заступника робити от такі реформи під себе, або одному подобається, іншому не подобається. Тому я вважаю, що такі реформи, зміни, я б не говорив, що прям там реформи. Реформа – це як кардинально щось зміниться. В школі не може щось змінитися абсолютно кардинально. Школа, вона досить консервативна. Але самі підходи, саму підготовку вчителя, підготовку дитини, їх треба змінювати. І змінювати таким чином, щоб дітям було цікаво в школі. І щоб діти одержували знання, які їм знадобляться в житті, і головне, щоб вони навчилися вчитися. Знаєте, в школі не можна робити так, що от запхнути в дитину кучу знань. А наша школа якраз націлена на це. Чим більше ти прочитаєш, чим більше ти вивчиш, то ти будеш умніший. Це не зовсім так. Дитину треба при нинішніх технологіях навчити тому, щоб вона могла знаходити сама знання. Як от дитина буде вміти знаходити знання, а зараз вже дітки, які мають можливості, вміють це робити. Навіть ще до школи вони користуються комп'ютером, вони вже заходять в Google, от, вони знаходять інформацію різну, все, що хоче, не знайдуть. Тому дитина, яка має такі технічні можливості, вона вже випереджає школу. Приходять, а їх там вчать, як нажати кнопочку, як включити комп'ютер. Та вона це вже багато років знає, їй становиться нецікаво. Або напічкати знаннями, які потім ніколи не знадобляться в житті. Бо те, що вивчають діти часто в школі, з точних наук, да, природничих, на 70% діти ніколи з ним не зіштовхуються в житті, не використовують. Тому ви навчіть дитину, як знаходити потрібні знання. Оце найголовніше для школи. Далі, не відбийте бажання в дитини вчитися. Якщо ми говоримо про професійну освіту, про вищу освіту, ви дайте таку спеціальність дитині, щоб вона вийшла, могла знайти роботу і заробляти гроші, щоб вона могла прожити, себе кормити і свою сім'ю. А не просто напічкуйте знаннями, які потім не потрібні. Він приходить на роботу, а йому майстер каже, забудь усе, що ти там учив в своєму інституті, дивись, як я роблю і роби. Це абсолютні похибки нашої освіти. А це треба змінювати. Тому на це направлені реформи. Вони, ще раз скажу, не робляться за один день. Це поступово. І треба змінювати в першу чергу, знаєте, підходи вчителів.
Треба не стільки вчити дітей новому, а треба перевчити вчителів. Або з деякими розстатися. Школа консервативна, і це рекомендації Міністерства освіти і науки, як зробити зараз початкову школу простішою, дитиноцентричною, щоб навколо дитини все крутилося. Тут ви праві, і діти до цього готові. Залюбки, я думаю, сприймуть нову концепцію, нові уроки, нові підходи. Чи готові до цього вчителі? Забути те, що роками робили, знаєте, і перейти різні, до іншого. Різні вчителі є. Як говорить статистика, 20% вчителів абсолютно не готові до цього, і вони не готові фактично давати дітям якісь нові знання. 30% чи 40% їх треба перевчити, перепідготувати, і вони зможуть працювати. Ну і 40%, 35-40% – це ті, хто новаторські вчителі, які вже працюють по-новому, і їм не треба нічого розповідати, вони слідкують за новинками, і вони готові от до такої нової школи. От фінська школа, про яку ми кажемо. Діти приходять, розвиваються, всі в школі бігають не босі чи там в носочках. В класі там немає парт, вони сидять на полу чи там на стільці. От, вони абсолютно вільно спілкуються, вони частину уроків на вулиці проводять. Ну, це зовсім інші підходи. Ніхто не ставить оцінки дитині, зовсім не ставлять, не оголошують оцінки. Там оцінює вчитель, але в кінці року він показує дитині і батькам, як дитина вчиться, який є прогрес. Але при цьому дитина не може прогуляти і не вивчити. Бо ти, якщо щось не вивчиш і відстаєш, то ти додатково залишаєшся, з тобою спокійно, але ти повинен відповідати програмі. Але якщо дитина не дотягує, не може в силу своїх якихось психофізичних особливостей засвоїти цю програму, вона засвоює ту програму, яку може, йде далі з цими ж дітками. Тобто один йде, там індивідуальне більш виходить навчання. Той, хто засвоює гарно, йому дають більше. Той, хто не встигає за цими, йому дають стільки, скільки він може. Але потім, уже коли закінчили школу, один йде в університет, а один йде в ПТУ. От. І немає ні в кого проблем. Там немає черги, що всі хочуть закінчити університет. Він вчився, я вибачаюсь, на слабенькі оцінки, по-старому там на трійки, зараз там 5-6 одержував. Але все одно батьки кажуть, треба закінчити університет. Та дитина не тягне ці знання. Треба, щоб вона одержала професію, щоб вона пішла і могла професію, яка їй подобається, вона пішла і могла працювати, і не мала ніяких проблем. Що ми всіх заганяємо в університет? Якщо ці всі зміни все-таки спрацюють, і концепція запрацює наповну, і освіта піде по-новому, чи готові вищі навчальні заклади прийняти вже трохи інших учнів? Чи треба якихось видозмін впроваджувати у вищих навчальних закладах? Я скажу так, що вищі навчальні заклади, вони все-таки від школи відрізнялися завжди. В вищих навчальних закладах набагато завжди було і є на сьогоднішній день більше академічної свободи, більше свободи для студента, більший вибір для студента є. Тому вишам трішки легше в цій системі, хоча не у всьому, там також є такий же консерватизм. Потрібно змінювати всю систему. І вищі також повинні змінюватися. Можливо, навіть набагато швидше, ніж школа, бо вони не такі консервативні. Але наша система вищої освіти теж вона консервативна. Якщо взяти там англійські, американські університети, ну, європейські, там студент приходить, він вибирає предмети, які він хоче вивчати, там набір, у нього більше вибору. Там нема поняття такого академічних груп, курсів.
У нас це все залишилось фактично і в університетах така напівшкільна система. Тому змінюватися треба усім. Це стосується і вишів, професури, що б там не говорили. За оцима всіма змінами в освіті, чи встигнуть люди, абітурієнти, школярі, які живуть на тимчасово окупованій території, вони мають змогу приїхати сюди і здати іспити і вступити до ВНЗ Лугансько-Донецької областей. Проте у них освіта вже буде інша, в них по-іншому вивчатимуть, вони самі. Тим більше, по-іншому будуть вивчати ці предмети. Чи ми не втратимо їх, і чи ми все-таки зможемо давати їм вищу освіту тут? Ну, дітей, які розумні, які талановиті, ми в цьому плані не втратимо, адже подивіться, ми вчилися в одній там радянській школі чи українській школі, нереформованій, і наші випускники, діти могли їхати в ті ж європейські вузи, вступати і вчитися. Десь їм було складніше на початку, а потім адаптувалися. Це стосується дітей луганських. Справа в тому, що там вони зараз перейшли фактично повністю на систему російської школи. І підручники, і систему. В цьому плані треба сказати, що в російській школі є там позитивний ряд моментів, але російська система освіти набагато консервативніша, ніж українська. І російська система освіти, вона багато в чому застигла на тому радянському рівні, особливо з гуманітарних дисциплін. І ясно, що діти, які вчаться там у цих школах, вони втрачають. Вони втрачають в першу чергу для себе. Але дитина, яка хоче вчитися, вона зможе це надолужити і може це подолати. Це не є таким абсолютним бар'єром для дитини, яка хоче вчитися. І також повернемося трохи вже назад до школи. А чи готові школи Луганщини до нового навчального року та вищі навчальні заклади, які зараз тут є? Не треба забувати про те, що йде війна, не треба забувати про те, що саму ситуацію зараз в країні соціально-економічну. Чи готові ми? Є у нас опорні школи, а нема доріг та автобусів поки що. Є в нас бажання, і ми до чогось йдемо, проте, можливо, десь не вистачає якихось матеріальних речей, тих же комп'ютерних класів або ще чогось. Ваша думка, чи готові ми до нового навчального року? Якщо ми закінчили 30 червня навчальний рік, і пройшло 2 місяці, 1 вересня, то школи наче не стали гірші, а в багатьох проведено там ремонтні роботи, і зараз досить великі кошти виділяються на ремонти. На превеликий жаль, воно трішки запізненням іде все, тому що поки тендерні процедури там проводяться. Але до кінця року будуть проведені серйозні ремонтні роботи, утеплення там і таке інше в багатьох школах Луганської області. Це стосується і вищих навчальних закладів. Тому, на мій погляд, школи, готовність у школах достатньо висока, і фактично всі школи готові, наскільки мені відомо, в області для того, щоб розпочати нормально навчальний рік. У нас є декілька шкіл, які закриваються в області, але це пов'язано чисто з кількістю дітей, яка в цих школах недостатня для того, щоб школа функціонувала. Тут завдання влади, місцевих органів влади, обласної адміністрації – це забезпечити транспортом ці школи. Ситуацію знають, обіцянки є, але на сьогоднішній день ще немає автобусів, на превеликий жаль. Я знаю, що вони будуть, але їх треба, щоб вони були на 1 вересня. Це не дуже гарно. Ну і ви знаєте стан наших доріг, але те, що повинні бути опорні школи, це майбутнє. Це майбутнє, це якість освіти. Ну, не може в школі, в якій вчиться 25-30 дітей, не можна дати якісну освіту, тому що там апріорі не може бути якісного складу викладацького з усіх дисциплін.
Тому школи треба укрупнювати. Початкова школа повинна бути в кожному селі. Маленькі діти повинні ходити в школу в своєму селі і одну вчительку на клас тримати, я думаю, громада в змозі і забезпечити нормальні умови для початкової школи. Що стосується вже школи більш старшої, починаючи з 5 класу, чи це 10-12 класи, це вже повинні бути такі більш укрупнені школи, які мають кадровий склад, які мають обладнання, щоб дитина сільська особливо, вона не відчувала того, що вона має гірші умови, менш якісну освіту, ніж дитина в місті. Якщо говорити про вищі навчальні заклади, то тут ситуація набагато складніша. Ті навчальні заклади, які тут розташовані були, ну, скажімо, коледжі, там, у нас в Рубіжному, в Лисичанську, в Сєвєродонецьку, в Старобільську, які стаціонарні, в них готовність абсолютно нормальна. Що стосується переміщених вищих навчальних закладів, тут проблеми є. Їх багато проблем, вони в першу чергу пов'язані з недостатньою кількістю місць в гуртожитках і з проблемами для викладачів також проживання. Ці питання вони вирішуються, але також повільно. От я можу сказати про Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, який розміщується в Старобільську. Не вистачає гуртожитків. Зараз проводяться, одержали два транші загальною сумою десь біля 15 мільйонів гривень. Два гуртожитки розпочали ремонт. Ну, приміщення, які були, там бувший дитячий садок. Ще одне приміщення нежитлове. Там вони не можуть. Да, розпочались ремонти, але вони закінчаться, ну, до кінця цього року, тобто десь тільки до 1 січня. А до 1 січня проблема буде серйозна. Ну, і те ж саме і в всіх інших вищих навчальних закладів, так я знаю, такі проблеми є. Держава допомагає, Певні ведуться роботи, але, як завжди, в нас щось трішки десь не встигаємо. У нас якось виходить так, що люди встигають швидше, ніж влада. І давайте трохи поговоримо про те, що ви на Луганщині були вже деякий час, сьогодні не перший день, ви були на своєму окрузі, ми намагаємося питати депутатів, які були обрані з того чи іншого виборчого округу, більше не про плани, а вже про те, що є, про висновки, що вже зроблено, і що конкретно ви виборцям вже змогли дати своїм по 113 округу. Якщо говорити про 113 округ, то це сільський округ. І що як депутату вдалося зробити за оцей за літній період? В першу чергу це така реальна робота по виділенню коштів з різних джерел фінансування. Це в першу чергу державний бюджет. На округ, на різні об'єкти в межах округу з державного бюджету десь виділено близько 50 мільйонів гривень. Це, що це за гроші? Це гроші, які пов'язані з ремонтом шкіл. Наприклад, Старобільський район – це село Лиман, це дитячий садочок. От і розпочалися роботи, там стояв декілька років, не діяв дитячий садочок. Зараз ми його реконструюємо і велике село буде мати дитячий садочок. В місті Старобільську це завершення такого довгобуду поліклініка, яка за планами буде обласною поліклінікою, обласного значення. Вона вже завершена? Да, вона йде завершення, десь плануємо 15 жовтня, її буде відкриття, але це буде відкриття, яке, ну, вже з обладнанням, з усім. І це буде надсучасне обладнання, установа лікарська, яка буде обслуговувати ряд прилеглих районів і мати статус обласної поліклініки. Це також, наприклад, там Кремінський район,
благоустрій в самому Кремінному. Це, наприклад, у нас розпочинаються роботи селище Новий Айдар, там освітлення центральної вулиці буде таке сучасне з сонячними батареями і не залежатиме вже від електромереж, буде постійне освітлення. Це там реконструкція парку в самому Новому Айдарі. Шульгінка рядом село, це спортивний зал, реконструкція в школі. Точно так в Троїцькому районі, в селі Покровському також спортивний зал для школи, реконструкції, який не працював багато років. Лозно-Олександрівка, Білокуракінський район, це в школі заміна вікон. Там дитячий майданчик, село Мирне, там амбулаторія, капітальний ремонт. Ну, тобто, знаєте, по всьому округу, в кожному районі у нас є об'єкти, під які виділені вже кошти. Кошти вже надійшли, вже десь розпочались роботи, десь там тендери закінчуються, але до кінця цього року все це буде виконано, і це досить великі капітальні вкладення, я скажу, багато років вже такого не було, багато років. Наприклад, ремонт також доріг от на моєму якраз окрузі, ділянка така в жахливому стані, Старобільськ-Сватове, там вже йдуть роботи. Там капітально, ну, фактично нову сучасну таку дорогу роблять. Тому в цьому плані дуже багато роботи проведено. Я як депутат, головне це, щоб пішло фінансування. А вже органи місцевої влади, обласна влада, це вже їхнє завдання організувати цю роботу. Вони вже конкретно займаються цими проєктами. Гроші я, як кажуть, домігся, віднайшов. Луганщина оновлюється, це прекрасно. На жаль, час нашої програми вже вичерпано. Такою була сьогоднішня тема дня, і ми з вами обов'язково зустрінемося ще на телеканалі ЛОТ. Сьогодні у нас в студії був народний депутат України Віталій Курила. Побачимося.